Навіть в умовах війни життя триває. Люди одружуються, розлучаються та народжують дітей. Маленькі українці з'являються на світ під кулями, у сховищах та під звуки повітряних тривог. Після народження дитини наступним важливим кроком є обрання імені. Як назвати дитину – справа для батьків відповідальна і серйозна. Хтось у цьому питанні бере приклад західної традиції, хтось слідує національним. На перше півріччя 2022 року на світ у Мукачівській громаді з'явилося понад 500 малюків. Наразі кількість народження збільшилася, звичайно. На даний момент за перше півріччя народилося 571 дитинка. Якщо порівняти з минулим роком, то було 514. Значне збільшення є. В іменах, як зазвичай, і минулий рік, і тепер, називають дітей батьки, в принципі, пристосовані і до церковних свят, і до імен, які їм до вподоби. Ну, серед найпопулярніших імен, які в нас трапляються при реєстрації, це Аліса, це Софія залишається. Серед хлопчиків Ілля, до речі, дуже часто називають своїх дітей. І, звичайно, такі неординарні також залишаються імена більш не слов'янського походження. При виборі імені для діток батьки прив'язують його до церковних свят або ж довіряють власним вподобанням. Проте значно рідше дітей називають подвійними іменами, зазначає Антоніна Ангел. У нас нема таких кардинальних якихось змін. У нас йде в звичному режимі. Батьки називають... З минулим роком кардинальних змін не відбулося в тим, щоб як назвати дитину. От дійсно немає таких цель. Одне можу зауважити, що подвійних імен рідко трапляється, що раніше було частіше. А в принципі все йде так, як зазвичай, без кардинальних якихось змін. За час війни різкої популярності набрало ім'я Стефанія. Адже після Стефанія мамо, яка сколихнула медіапростір після перемоги українського гурту «Калош Оркестра» на пісенному конкурсі «Євробачення 2022». Серед популярних імен маленьких мукачівців також є Софія, Соломія, Емілія, Ребека та Каміла. Для хлопчиків ж обирають церковне ім'я Ілля, а також Домінік, Мануель, Селім, Олександр, Максим, Богдан, Назар та Дмитро. Одне, що можу зауважити, що у разі, коли діти народжуються в подружжі, які мають різні прізвища, то при такій реєстрації повинні присутні бути двоє батьків для того, щоб визначитись щодо прізвища дитини. В подружжі, які мають однакові прізвища, то, звичайно, достатньо одного заявника. Батькам варто пам'ятати, що важливо обирати ім'я, яке пасуватиме не лише за звучанням, а й підходитиме по характеру їхній малечі. Ім'я – це те, що містить в собі енергетичний потенціал, який впливає ж на характер людини, так і на його долю в цілому. Адже це вибір на все життя.